24 листопада, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Розстріли, катування, насильницькі зникнення, незаконний призов та інше. Генеральна прокуратура розслідує загалом понад 20 тисяч воєнних злочинів, скоєних окупантами в Криму та на Донбасі. Про це в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» розповів заступник генпрокурора Гюндуз Мамедов. У справах про злочини проти людяності фігурують майже 10 тисяч людей, зокрема й вище військове, політичне керівництво Росії. Кримінальні провадження розслідують і проти найманців-окупантів з 31 країни. Загалом це 250 бойовиків, які брали участь у війні проти України. Втім, точну кількість воєнних злочинців важко встановити, каже Мамедов, бо, наприклад, в Криму окупанти провели вже 11 незаконних призовних кампаній. І хоч злочинно рекрутовані кримчани є жертвами злочину, встановити всіх організаторів такого призову майже неможливо. Для цього в Генпрокуратурі буде створено так званий департамент війни, який збиратиме і аналізуватиме всі деталі воєнних злочинів окупанта. А це дозволить в підсумку притягнути Росію до відповідальності, впевнений Гюндуз Мамедов. У нас понад 20 тисяч кримінальних правопорушень у більш ніж 5 тисяч проваджень. Ця статистика охоплює всі злочини, пов'язані зі збройним конфліктом. У нас фігурує майже 9,5 тисяч осіб. З них сотні громадян Російської Федерації, у тому числі вище політичне та військове керівництво країни-агресора. Україна арештувала півсотні кораблів за незаконне входження до портів окупованого Криму. Про це повідомляють у прокуратурі автономії. З 50 суден 11 заходили до закритих портів під російським прапором. Досудовим слідством за фактом порушення порядку в'їзду на окуповану територію займається Служба безпеки України. Зараз слідчі встановлюють місце знаходження кораблів-порушників. Нагадаю, після окупації Криму у 2014 році Україна офіційно закрила порти на півострів для міжнародного судноплавства. На даний час судом накладено арешт на 50 суден-порушників. З них 11 суден здійснювали заходи до закритих портів тимчасово окупованої території півострова Крим під російським прапором. Вживаються заходи для встановлення місця перебування суден, на які накладено арешт з метою виконання ухвали суду. Майже 200 арештів, 68 затримань та незаконні вироки. Правозахисники з Кримсько-татарського ресурсного центру дослідили порушення окупантами прав людини в Криму. Так, за перші 9 місяців року відбулося 40 обшуків, більше половини з них в оселях кримських татар. Переважно через огульні звинувачення у тероризмі, зберіганні зброї та участі у батальйоні імені Номана Челібіджіхана. За тими ж звинуваченнями до вересня окупанти встигли засудити 12 людей. Ще 3 з початку року зникли безвісти. Всі відомості про порушення прав людини на півострові лягають у правозахисні звіти, а на їх основі ухвалюватимуться резолюції в міжнародних інституціях, зокрема й у Генеральній асамблеї ООН, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. А Україна використовуватиме ці дані в позовах проти Росії в міжнародних судах. Тоді, коли з'являться умови, у нас має бути все готово для того, щоб все зафіксоване, оцінено, вже одразу воно покладалося і на томи судових справ, і в інші рішення, які будуть здійснюватися по відношенню до країни-агресора. Я тут не використовую слово реінтеграцію, а саме реанімацією, реабілітацією. Бо для того, щоб відновлювати, оживляти, вичищати Крим, якщо хочете, щоб Крим виздоровів, треба бути усвідомлювати, а які ж деформації відбулися, і особливо у сфері порушення прав людини за період окупації.
В окупованому Криму заблоковані більше 1600 інтернет-ресурсів. На думку окупантів, заблоковані сайти нібито містять інформацію екстремістського характеру. Про це заявив секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев. Натомість окупанти планують розширити мережу російського телерадіомовлення на півострові. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що у Криму заблокували 12 українських інформаційних сайтів і 2 соціальні мережі. Крім того, 28 сайтів заблоковані частково. Таким чином, блокуючи українські засоби масової інформації, Росія вчергове посилює вплив пропаганди на мешканців окупованого Криму. – 12 287 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 188 людей померли внаслідок хвороби, а 8298 одужали. Найбільше хворих вчора зафіксували у Сумах, Черкасах, Чернівцях та Києві. Загалом, за темпами поширення COVID-19, Україна 5-та в Європі. Більше тільки в Німеччині, Польщі, Великій Британії, Росії та Італії. Зменшити кількість інфікувань хочуть за рахунок ізоляції тих, хто контактував з хворими та їх контролю, каже міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Над проектом змін до законодавства працюють в МОЗі, а Міністерство цифрової трансформації розробляє мобільний застосунок. Ідея в тому, що кожному, хто був в контакті з хворим, має приходити смс-повідомлення, і людина має відразу йти на самоізоляцію. За недотримання режиму має бути передбачене покарання, каже міністр Степанов. Для цього потрібен автоматичний доступ до персональних даних таких порушників, а це ще вимагає змін у законодавстві. Крім того, в МОЗ очікує збільшення фінансування у наступному році. Міністр Степанов розраховує на 5% ВВП для медичної галузі. Це, як він вважає, допоможе реанімувати систему охорони здоров'я. Це той мінімум, необхідність, яка необхідна нашій медицині. Для того, щоб врешті-решт вона почала розвиватися і вона почала від того кризису, від тої коми, в якій вона знаходиться всі 29 років, щоб вона почала виходити. Ми заклали, і чому ми так говоримо про 5% ВВП, це той необхідний мінімум, який повинен бути. А в окупованому Криму вчора зафіксували 239 випадків COVID-19. За даними окупантів, ще 8 людей померли внаслідок хвороби на півострові. А темпи поширення хвороби там швидші, ніж навіть в сусідній Росії. Російська віце-прем'єр Тетяна Голікова назвала становище окупованого Криму критичним, бо для хворих на COVID-19 залишилось трохи більше 6% ліжкового фонду півострова. Вакцина від коронавірусу, розроблена Оксфордським університетом і компанією AstraZeneca з вартістю у $3 за дозу, має стати доступною для недохідній основі для країн з низьким і середніми доходами. За інформацією розробників, на відміну від вакцини компаній Pfizer та BioNTech, ця розробка не потребує ультрахолодних сховищ. Її можна зберігати в холодильниках, які зазвичай кладуть і інші профілактичні препарати від хвороб по всьому світу. В таких умовах вакцина може зберігатися 6 місяців, але на відміну від вакцин Pfizer і Moderna, які ефективні на 95%, оксфордська вакцина захищатиме лише на 70%. Її почнуть постачати у квітні 2021 року, а до України вона має потрапити влітку наступного року. У Криму презентували унікальний електронний словник. Лугачик – це 45 тисяч слів та 6 мільйонів словоформ. Окрім цього, в словнику зазначені етимологія, транскрипція, відміни слів та приклади їх вживання. Автор проєкту – студент 6-го курсу Айдер Аджевапов. За його словами, робота над створенням словника тривала 1,5 року. За основу використовувалась електронна версія словника Сейрана Усеїнова. Новий словник перекладає з кримсько-татарської на російську і навпаки. Ним можна користуватись як через комп'ютер, так і через телефон. Кожного тижня словник доповнюється новими словами. Самое главное, то, что человек, зашедший сегодня на сайт, зашедший в словарь и не нашедший нужное ему слово, завтра зайдет и обязательно его найдет, потому что завтра это слово будет добавлено. Мы сделали систему обратной связи. То есть люди могут быстро и легко сообщать об ошибках, если они их видят. А ошибки, безусловно, есть.
но теперь есть возможность эти ошибки исправлять. Любой человек может сообщить о том, что он увидел ошибку. Любой человек может предложить какой-то свой вариант перевода. Это сделано легко, понятно и удобно. И плюс это постоянно поддерживается. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!